Рамазан Байрам – це одне із найвеличайших свят в ісламі. Воно приходить наприкінці закінчення посту. Пост є стовпом ісламу. Це величезне по значимості свято. Свято духовного очищення, свято откровення, свято підвищення. Ми живемо в складні умови, і коли я готуюсь до святкової проповіді, кожного разу я дуже це боляче переживаю. Об'єднати біль і свято, радість дуже важко насправді. Biz bu ay içerisinde büyük çoğunluğumuz oruza tuttuk, dualar ettik. Ama hep dualarımız büyük çoğunluğu elbette tezce bu kanlı, dehşetli savaş bitmesi için ve orada savaşan askerlerimiz sağ selamet evlerine kayıt gelgenleri için yaralı insanlar tezce şifa, Allah şifa versin. İlerideki hep bayramlarımızı vatanımızda, milletimizle beraber geçirmek inşallah, ama Allah bize nasip eylesin. Ben eminim ki zafer mutlaka bizimki olacak. Çünkü biz doğru yoldayız. Bizden beraber hakikat ve bizden beraber hicret ağrıdır. В кримських татар є традиція після взагалі святкової молитви. Ми йдемо до наших старших, беремо їх руку і проводимо з ними святковий час. Кримські татари, які вимушені були виїхати з Криму і святкують його свято Ороза Байрам тут, на материковій частині України, це вже 13-й рік поспіль, сумують за Кримом. Але, незважаючи на це, намагаються збиратись, святкувати разом, зберігаючи релігійні та традиційні звичаї.